Чергова злива з сильним вітром. Та йду в поле, а це поле мого товариша. На цьому полі пшениці був внесений регулятор росту хлормикват. От так положило. Ще вчора їхав, тут все стояло. Ну, а цей кусочок поля, мабуть, сію я тут гречку. Мабуть, тут буде вже пар. Третій раз я вже пересівати не буду. Вода стоїть. Далі вже був горох. Все було затоплене. Посіяв гречку. Тут нанесло фіг знає що з полів. Кінця краю. Мабуть, цього року не видно дощу. Добре, йдемо далі. Так, соя потрохи росте. Вологи вистачає. Відходить потихеньку від граду. Тут град не був такий сильний, як у сусідньому селі. Тут щось, я так думаю, їсть. Ну, заїхати поки що, щоб з оприскувачем, сюди не вийде. В загальній масі вдолі, звичайно, пропаде, але картина поки що по сої не така страшна. Думаю, що вже буде погода, та й пройдуся інтексицидом. Грунтовий фактично непогано тримає ще. Там побачимо. Так, прийшов я до своєї пшениці. Поки що все стоїть, і то добре. Думаю, що модус непогано працює. Модус з хлормикватхлоридом. Вчора працював фунгіцидом по колосу. Так, все добре, поки що. Працюючи в сільському господарстві, треба бути готовим до любих спробувань. Так що ще не так все критично у нас, я би сказав. Чи могло би бути чуть краще?